Некрутов Жиков Александр, заступник областного комиссара, начальник сектора комплектования Полтавского областного территориального центра комплектования по социальной питанию. Владислав, правильно? Да. Владислав, расскажите сегодня, сегодня відбувається стрільба, чи вчора почалися вони так? Що це за стрільба? Ну, ці стрільби – це завершальний етап навчання нашої молоді, наших випускників 11 класів предмету захист вітчизни, тобто проведення практичних стрільб з автомата АК-74. З 11 по 15 травня цього року навчальні стрільби проводяться на трьох навчальних військових стрільбищах. Тобто в Полтаві у нас, тобто наші ті близлежащі ОТГ, близлежащі райони, сюди з'їжджаються. Потім Зіньківський, Гадяцький, Котелевський з'їжджаються на військове стрільбище в місто Ахтирне. І решта стріляють в місті Миргороді. Тобто, повторюсь, що з 11 по 15 травня проходять ці стрільби. У Миргороді, бо так. Що біля Кременчука. Миргороді. Кременчук тут стріляють, Полтаві. Ага. Розкажіть, скільки дітей бере участь? Ну, загальна кількість дітей перевищує понад 5 тисяч дітей, загальна кількість. Але ж, розумієте, що заплановано понад 5 тисяч, але не всі приїжджають в зв'язку з карантинними цими заходами.